Вибиті вікна, паніка та страх. Так згадує перші хвилини після ворожого обстрілу, що стався у Шевченківському районі Запоріжжя 29 липня, Дар'я Мовчан. Жінка працює в одному з магазинів, який пошкодило вибуховою хвилею. Нам дуже повезло. Дуже повезло, що були в нас наставлені острови, які нас захистили. Тільки був великий шум і переляк від цього, що трапилося. Вийшли, побачили, що сталося. Були вибиті вікна, тепер прибираємо. Пошкодило ворожою атакою і квартиру Дар'ї Буц. Дівчина каже, вибило майже всі вікна. Ми сиділи вдома, дивилися телевізор і раптом був просто дуже голосний вибух. Всі перелякалися, кішка втекла, ми не могли її знайти. Вікна посипались повністю, повилітали всі сітки, все попало в кімнату, все в склі. Ми, чесно кажучи, ледве це прибрали. Сиділи з чоловіком на балконі, коли почався обстріл, розповідає Тетяна Кравець. Каже, почувши вибух, одразу сховалися. Це й допомогло врятуватися. Стекла почали сипатися, от ця земля з цього все всього повилітала, і стекла посипались на нас. Чудом. Сильна хвиля була, що навіть входна дверь в квартиру повело. І вже плохо закривається, працює. Загалом внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено 16 багатоповерхівок. Про це повідомив секретар Запорізької міськради Анатолій Куртів у своєму телеграм-каналі. На місці розгорнули намети, в яких соцпрацівники консультували людей. Здійснюється реєстрація осіб до програмного комплексу постраждалих осіб міста Запоріжжя. Дається допомога будівельними матеріалами, здійснюється фіксація пошкоджень для майбутнього надання допомоги цим особам, міжнародним організаціям. Привезли матеріал, приносять розміри, ми випилюємо розміри і людям закриваємо вікна. Внаслідок ворожого удару загинула 32-річна жінка та 45-річний чоловік. Про це повідомив у своєму телеграм-каналі голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Ще троє дістали поранень, їм надали медичну допомогу, сказала речниця Нацполіції в області Анна Ткаченко. Єлизавета Баздарєва, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.